Дорога Т-07-12 Перечин-Свалява є стратегічно важливою для розвитку туристичного, транзитного і економічного потенціалу регіону. Вона поєднує то шляхи національного та міжнародного значення Н-13 Львів-Самбір-Ужгород та М-06 Київ-Чоп. У межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» на маршруті тривають ремонтні роботи. Як зауважили у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, на ділянці автошляху в селі Оленьово фахівці вже влаштували бар'єрне огородження. Такі заходи вкрай необхідні для забезпечення комфортного та безпечного пересування за будь-яких погодних умов.